Доброго дня, 17 година. В ефірі каналу «Поділляцентр», випуск новин. Ми продовжуємо розповідати про події п'ятниці, 8 лютого, в студії ведуча Світлана Поробок. Апеляційна інстанція Московського міського суду розгляне скарги адвокатів 24 військовополонених українських моряків. Про це повідомив адвокат Ніколай Полозов. За його словами, рішення Лефортовського районного суду про продовження тримання під вартою для шепетівчанина Сергія Цибізова та трьох інших моряків розглядатимуть 12 лютого. Засідання розпочнеться о 14 годині за московським часом. Нагадаю, 24 українських моряків, в тому числі шепетівчанина Сергія Цибізова, російські силовики взяли в полон 25 листопада, коли ті виходили з Керченської протоки. Усім військовополоненим українським морякам судді Лефортовського районного суду призначили термін тримання під вартою до 24 квітня. 1 мільйон гривень піде цього року з міського бюджету Хмельницького на лікування онкохворих, які потребують гормонотерапії. Про це повідомив начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач. За його словами, для того, щоб отримати кошти, хворим необхідно звернутися у відділ звернень громадян Хмельницької міської ради із заявою на ім'я міського голови. До цього обов'язково докласти останній висновок онколога, де було б вказано, якого саме лікування потребує пацієнт, а також копію паспорта та копію ідентифікаційного коду. На засіданні комісії виділяється певна сума, про що пацієнту повідомляють поштою. І після цього в управлінні охорони здоров'я хворий отримує угоду, з якою звертається у міську комунальну аптеку «Віола», і після отримує препарат. Сума, розрахована на одного хворого, залежатиме від потреб лікування. Громадські слухання щодо добудови енергоблоків номер 3 та 4 на Хмельницькій атомній електростанції відбудуться 11 лютого у Хмельницькому будинку РАД. Про це повідомляє начальник відділу роботи з громадськістю із МІХ АЕС Тетяна Лисичук. За її словами, слухання розпочнеться о 10-й годині в малому залі засідань. 1,5 мільйона гривень за рік роботи перерахувала приватна газогенераторна станція, котра працює на території полігону твердих побутових відходів у Хмельницькому спецкомунтрансу. Згідно з укладеною з комунальним підприємством спецкомунтрансу угоди, це 13% від 2 мільйонів 700 тисяч кВт-годин усієї виробленої станції електроенергії. Про це каже директор Хмельницького комунального підприємства «Хмельницькомунтранс» Олександр Зімін. Михайло Жило готує про це репортаж. Ви зможете його побачити в наших випусках о 19 та о 20.30. Мультимедійний проєкт «Півострова Берючий» презентували у Хмельницькому. Виставка «Берючий 0.18. Неошаманізм. Сила ритуалу» відкрилася в обласному художньому музеї на Проскурівській. Це проєкт міжнародного симпозіуму сучасного мистецтва «Берючий», який створили у вересні минулого року на півострові, що на Херсонщині. У Хмельницькому вперше представили всі роботи одночасно. В експозиції абстракція, русалки, релігійні мотиви, використання різних ритуалів, чорних кольорів, шаманство. Є картини, написані олією, а є і інтерактивні полотна. Співорганізаторка виставки Олена Спіранська каже, автором інтерактивних полотен є художниця Ілона Науменко. Вона зробила таку пропозицію створити інтерактивні полотна, щоб кожен відвідувач міг зробити свій власний образ. Це працює ось так. Тобто кожен може прийти сюди і змінити образ цієї картини. Тут зображена власне кураторка проєкту Наталія Філоненко з такими руками, як шаманка, яка викликає дощ та грозові молнії. Можна тут все рухати. Тут два таких полотна, одне з вогнем, інше з дощем. Першими вирішили спробувати інтерактивність полотен діти. Мультимедійний проект був створений у 2006 році. Відтоді в резиденції півострова Берючий побувало більше 200 художників з різних країн – Сполучених Штатів Америки, Італії, Німеччини. За моєю спиною робота Ліни Якубенко «Привід полотна». Це білий холст в такому темному в якійсь чаші. Да? Це холст – це завжди такий позов до митця, коли він стоїть перед білим холстом, він його насправді пугає, бо треба щось зробити з ним, щось таке містичне, те, що потім буде дивувати глядача. І в цьому є така невелика частина цього шаманізму.
Відвідувач виставки Олександр Антонюк каже, автори полотен робили в своїх роботах акценти на абстрактні образи. Тоді цікаві роботи. Кожен, я думаю, на свій смак знайде якогось автора. Я бачу, що тут представлена багатообразність. Тобто є роботи абсолютно різні. Можливо, в чомусь не рівні, але деякі чіпляють. Ось, наприклад, ця. Тут написано «Після образ 9», але для мене це може бути «Колиска для людства». Така багатопланова картина. Радію тому, що художники представлені тут молоді і зрілі. І багато дуже смислів. Переглянути експозицію можна до 28 лютого. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, новини Поділля, Центр. Срібло на четвертому турнірі президента Всесвітньої федерації тхекондо ВТ в Туреччині сьогодні здобув кам'янецький спортсмен Даніїл Майданюк, повідомляє президент Хмельницької обласної федерації тхекондо ВТ Сергій Пісоцький. Даніїл виступав у віковій категорії кадети у вазі 37 кілограмів, переміг у 5 поєдинках і став срібним призером змагань. Кам'янчанин Максим Макринчук виграв 3 бої, у 4-му поєдинку програв та посів 5-те місце. Обидва спортсмени – вихованці тренера Сергія Чайки. За словами Сергія Пісоцького, у змаганнях беруть участь 2,5 тисячі спортсменів світу – кадети та юніори. Завтра розпочнуть змагання тхеквондисти-юніори. Змагання з легкої атлетики для школярів 5-х класів загальноосвітніх закладів міста розпочалися у Хмельницькому. За словами фахівця управління молоді і спорту Хмельницької міської ради Наталії Томусяк, легкоатлетичні старти проводять спільно з центром по роботі з дітьми та підлітками. Зараз триває перший етап, де команди навчальних закладів змагаються в своїх групах. У навчально-виховному комплексі номер 6 брали участь 6 команд, перемогу здобули учні 6-го НВК та вийшли в фінал. Друге місце за учнями технологічного багатопрофільного ліцею імені Артема Мазура. На третьому місці – п'ятикласники спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 27 імені Дмитра Іваха. Сьогодні зональні змагання продовжилися, фінали ж відбудуться 26 лютого в 3-й дитячо-юнацькій спортивній школі. Переможці представлятимуть Хмельницький на змаганнях Західноукраїнської ліги за програмою «Дитяча легка атлетика» IAAF. Наш випуск на цьому завершено. Наступний вийде в ефір о 19-й годині, тож до зустрічі!